Ира. А ти що? А ти віддала їм морку? Той вирвав в мене повністю морку. Він забрав велику в мене. Треба було брати пакет, бачиш, приносив. Він так просив дуже. З лапками. А лебеді їм дають прочухати. Смотри, смотри, як лебеді її гоняють. Пшеницю їдять. Вони теж, бач, просять, а нема що дати. У мене одна кока була дома. Просто дофіга.